Привезла з Німеччини таку м'яку іграшку, скаже, нема в понятку. Іграшка класна, єдине, що немає кришки батарейного відсіку, але тут отак закривається, типу на ліпучках. Працює від трьох батареїк, батарейки в комплект не входять, кнопочка on-off. І включається вона на руці, на лапі. Зараз покажу. Ось тут от кнопка. Якщо сидячи класти, вона нормально не сидить, вона на спину зразу падає. Дуже сильно рухає головою. Прикольна іграшка. Батарейки в комплект не входять.